Свято спорту та розваг відбулося в одному з найбільших спальних мікрорайонів Кропивницького і зібрало близько тисячі дітей. Гірки, батути, канатне містечко, ватербол і солодка вата, а ще розважальна концертна програма. Стільки розваг в одному місці зібрало чимало дітей на традиційне спортивне свято, яке сьомий рік поспіль організовує для малечі громадський діяч Артем Стрижаков. Головним дійством свята стали спортивні змагання з підтягування. Переможець отримав смартфон від Стрижакова. Він дістався 11-річній Марії Доленко. Уже третий подряд у меня ребенок выигрывает смартфон. Ну, все благодаря ее трудам, она занимается спортивной гимнастикой. Для ребенка важно увидеть, как нужно. Для нас, для взрослых, нужно простимулировать ребенка такими призами, подарками, как смартфоны для чемпионов по подтягиванию. И поверьте, результат стоит ждать одно лето. Вот у нас был пример, когда дети в начале лета подтягивается ребенок 10 раз, когда он загорелся, захотел, увидел, как это нужно сделать. В конце лета он уже подтягивается 20 раз. И вот такими примерами, примерами спортсменов, примерами людей искусства, мы детям показываем, как должно быть.